В четверте Тернопільська філія Суспільного організувала спільне написання радіодиктанту національної єдності. Цього року до заходу долучилися священики 5 конфесій – православні, греко-католики, євангелісти, лютерани та римо-католики. Пишуть диктант в укритті Західноукраїнського національного університету. Перед тим, як ознайомитися з текстом, мовознавиця Любов Строганець розповідає священнослужителям, якими ресурсами можна користуватися, щоб вдосконалювати українську мову та про новий правопис. Поспілкувалися про культуромовну проблематику, про те, що має бути системна, систематична робота над словом. Перший радіодиктант писатиме священник Православної церкви України Тарас Дідик. Нещодавно він очолив парафію у селі Великі Вікнини, яка вийшла з Московського патріархату. Мова в церкві – це той засіб, через який Слово Боже доноситься до народу. І українська мова на моїй парафії, вона дуже радо сприйнялась, оскільки довгий час, довгими роками там звучала російська мова. Чому російська, а не старослов'янська? Тому що багато перекручувалося на російську мову і навіть деколи говорили слова проповіді на російській мові. Перший раз до написання радіодиктанту національної єдності долучився також вікарій Тернопільської парафії Римо-католицької церкви Віктор Костів. Дуже такий задоволений і вважаю, що це теж добра методика, щоб громадити людей і якось єднати. Текст «Три дороги» для цьогорічного диктанту написала лауреатка Шевченківської премії письменниця Катерина Калитко. Читає його актор театру і кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана у фільмі «Довбуш». Тут легко уявити вечірні збори Подільського підпільного товариства чи стрілецький картярський гурток. Ластів'яча зграя виграє над мокрою левадою при самому кордоні. Підірвані мости. Пише диктант голова Галицької єпархії Української лютеранської церкви Тарас Коковський. Гадаю, що п'ятий чи шостий раз беру участь у такому заході. І він мені дуже подобається. Намагаюся бути причетним і учасником, якщо нічого не стає на заваді. Кілька слів, які не в широкому вжитку зустрів, це було приємне. Знайомитися з новими словами, черпати з того джерела української мови завжди є корисно. Виконувач обов'язків пресвітера обласного об'єднання церкви християн Віри Євангельської Сергій Швед каже, писати диктант було нескладно. Подібна акція, вона нас тільки об'єднує, адже в єдності є наша сила. Тим більше в теперішній час, коли ми маємо такого ворога, який він воює як проти нації, проти мови, проти нас як держави. Тому нам слід сьогодні об'єднуватися всіма силами, всіма методами. Під час диктанту кореспондентка Суспільного Ірина Терлюк веде трансляцію у соцмережі. Я думаю, і об'єднання всіх конфесій, і цей чудовий текст диктанту, і взагалі оця спільна праця задля українського сьогодні усіх об'єднала, і не тільки, напевно, тут в укритті, де ми працювали з нашими представниками різних конфесій, а й взагалі в Україні об'єднало людей, тому що, переглядаючи трансляцію Суспільного з різних областей, відчувалося, що українці дійсно об'єднані. Редактор газети «Божий сіяч», яку видає Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви Орест Глубіш, каже, диктант писав і минулого року. Якщо порівняти з минулим роком, то цього разу він був легший відносно, легший. За змістом легший, за самою побудовою орфограм, речень було, така була дуже, кажу, десь були місця, що там задумуюся, коли, наприклад, складно серйозне речення, чи перед і ставити такому, чи там, коли йдуть там якісь однорідні члени речення, там двокрапка, чи тире, там були так пару місць таких. Мовознавиця Любов Строганець проаналізувала текст сьогоднішнього радіодиктанту. Прекрасний текст, продумана і композиція, щоб були і обрамлення таке своєрідне. Це метафора нитки любові, вона і на початку, і наприкінці тексту. Цікаві орфограми, цікаві пунктограми, не надто складний диктант, немає чогось таких особливих винятків, але треба подумати і про пунктуацію, і про написання власних назв. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.